Сьогодні на Донбасі тихо, але напередодні ворог атакував з гранатомета і кулемета біля Причепилівки на Луганщині. Один наш армієць поранений. Тим часом міжнародні спостерігачі ОБСЄ продовжують відстежувати порушення під час так званого режиму тиші. За останні декілька днів було 32 вибухи на Донеччині і 3 на Луганщині. Докладніше про ситуацію на передовій у репортажі Володимира Михайлова. 21-річний боєць Володимир всього місяць на війні. За цей час встиг навчитися набої терористів визначати на слух. Ну, вог, він такий, такий, як шипіння. Вот. Міномет, бух, тільки звук свіцуєш. Ну, автомат, хоча, ну, легко, там, тра-та-та-та, пих-пих. А 45-762-12-7 відлічиш? Ну, в принципі, так. Да. Хлопець з Краматорська Донецької області. Коли в рідному місті почалася війна, ще був неповнолітнім. Коли підріс, замість строкової служби пішов на передову витісняти ворога. А тут раптом перемир'я. Перемир'я, либо хай здаються, віддають нам землю, ну, либо будь-що буде. Будуть робити все, щоб поки її не відвоює. Армієць Дмитро теж вже вважає себе місцевим. Адже рік тому, коли захищав підступи Авдіївки, одружився на місцевій дівчині. Тепер знову повернувся боронити вже рідне місто. А жона не побоялась за бандерівця заміж виходити? Ні, вона наоборот, вона нас підтримує. Так же саме, як і її сім'я. Її сім'я теж підтримує. Долі місцевих і військових часто переплітаються на всіх ділянках фронту. Армійці шукають підходи до тутешніх, тутешні часто допомагають військовим. І нерідко перемагає любов. А от стосунки по ту сторону зіткнення – короткі. Тут 250 метрів, ну і більше є. Слышите їх? Та орують ночі, там, ну, укропи, там, здавайтесь. Ну і всякі плохі слова говорять, понятне діло, нам таке. Буває, слышно. Ну ми, як би, на це, на порокаці таки не ведемося, безсмисленно. Та, що мені вести? Важко оформити стосунки з тими, хто зрадив батьківщині або приїхав з сусідньої України, щоб тебе вбити, навіть під час режиму припинення вогню. Ночі питають, вони там провоцирують нас, ми на це не ведемося, лучше більше наблюдати. Тому що можна припровоцирувати один, да? Ти так виліз, отработав, а там зліва снайпер прилежав, все, зняв тебе. Армієць Павло також з Донбасу. Вже кілька років, як шахтарський фронт приміняв на армійський. Воєнкомат пішов, підписав контракт, я на шахті працював. Так, вот я шахтеры воюют на самом деле. Не знаю, кто там воюет, что там воюет, но я вот пошел в шахты, и я не один такой. У меня два брата, один родной, уже сейчас придет в нашу бригаду, один на Черкасском на полигоне служит. Окопи, траншеї, земельні роботи – все це для колишнього гірника звичне. Тільки замість відбійного молотка – автомат, замість вугілля – патрони. Где тяжелее, на шахте или вот на передовой? Мне в шахте тяжелее было. Почему? Не, ну как, ну психологически может здесь, ну а физически намного в шахте тяжелее. Хоча Павло зізнається, шахтою передову порівнювати не можна. Під землею він заробляє гроші, перед ворогом захищає рідну землю. Опаснее где? Там тоже опасно. Там и газ. Я не знаю как. Ну и здесь опасно, конечно, тоже. Потому что если голову будешь так высовываться везде, то тебя могут тоже там... Даже не знаю как. Ну, пока, слава Богу, все фу-фу-фу, нормально. Володимир Михайлов, Роман Шебаков, Микола Назаров. Факти ICTV.